На сьогоднішній день висунуті робочі версії. Працює слідчо-оперативна група Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області спільно з територіальними підрозділями області. Тобто залучаються при необхідності всі поліцейські області. Особи замовників і виконавців на сьогоднішній день не затримані, але поліція працює і я думаю, що як тільки інформація буде, ви одразу про неї дізнаєтесь.